Здивувались? Поїхали, посміхалися для вас. Іде до вас. Підійдіть ручки. З телефончиками. Хто співається з мною? Я для вас подарунки вам. Давайте тоді зі мною. Іде до вас. Та не погодою, вже тривалий час. Посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх вас. Як завадити такому настрою, такому настрою? Усі знаємо із веселою, гарною піснею. Такою піснею ми завітаємо і... А ми хотіли, щоб усі серденько стукає, а серце стукає, серце стукає, і мажорним що? А значить, наша віка далеко це не тема, бо ні до вас ближче. Лиш додайте до бурні фантазії, свої фантазії, на прийдешній день, і назавжди покинуть оказії. І прийде що? Гарний настрій для людей. Хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалась над тілом вишиванкою, і на святами зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Хай мир і щастя хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа вкрилась і звучала.